була така мова. 10 тисяч великодніх кошиків переказали біженцям українські лицарі Колумба. Впродовж останніх днів вантажі від лицарів Колумба і Карітасу Львівської архідіоцезії доставили до Бучі та Ірпеня. А ось це відео із Лозової на Харківщині. Шановний Едварде, шановний Юрію, хлопці, привіт. Дякуємо, ваша допомога знайшла адресата. Ваші великодні подарунки прибули до Лозової. Це майже передова. Отримують люди, отримують населення. На даний час все розміщуємо, будемо роздавати. Дякуємо ще раз. Наше вітання. Гарних свят великодних. Наш антикризовий центр працює вже з перших днів фактично російської агресії і початку війни. Спільно з фондом «Даймо надію», з «Карітас Спес», і також з Львівською архідіоцезією, лицарі Колумба почали тут свою діяльність в Брюховичах. І фактично за цей весь час ми отримали вже понад 80 автомобілів, вантажних великих автомобілів з Європи, гуманітарної допомоги, яку ми успішно розподілили по всіх областях України. Насамперед, основною ідеєю нашої роботи – це є забезпечення самих потребуючих, тобто області, в яких зараз ведуться бойові дії і підтримка наших Збройних сил України, а також біженців, втікачів, людей, які постраждали від агресії, залишилися без домівок і потребують підтримки. Окрім основних гуманітарних вантажів, які регулярно прибувають із Європи і за посередництвом антикризового штабу Львівської архідіоцезії розвозяться по всілій Україні, лицарі Колумба в Польщі зібрали ще понад 10 тисяч пасхальних пакетів. Ці символічні великодні кошики українські лицарі Колумба переказали родинам вимушених переселенців, аби допомогти їм, попри війну і труднощі, все-таки відсвяткувати свято Воскресіння Господнього.